Вінницькі поліціянти в коридорі станції переливання крові. Патрульні прийшли, аби стати донорами. Перш ніж здати кров, правоохоронці проходять медичний огляд. В цьому кабінеті визначається група крові резус і робиться клінічний аналіз крові. Я провірочку набираю, спеціальна провірочка. Зараз зачекайте. Прокручую її. Гематолог ставимо. Одразу після медогляду донори набираються сил, ласують солодощами. Далі вирушають до палати забору крові. Інспектор патрульної поліції Олена Вотякова у стінах медзакладу не вперше. Дівчина каже, з дитинства відчуває страх до шприців, але розуміє, здати кров означає врятувати чиєсь життя. Це важливо допомагати іншим людям, і тим паче я розумію, що іноді в аваріях і в інших операціях кров вона дуже важлива. Дуже важлива для того, щоб людина мала змогу і шанс жити далі. Зібрана кров та компоненти, виготовлені з неї, підуть на потреби хворих в лікувальних закладах міста та області. Здає людей досить багато, люди досить активні і організовується багато акцій, багато волонтерів, які організовують ці акції. І бажання виявили здавати кров на сьогодні десь близько вже 40 чоловік. Ну, щодня ми заготовляємо 50 донорів, плюс-мінус, в залежності від дня. Акцію по здачі крові поліцейські присвятили Всеукраїнському тижню безпеки дорожнього руху. За 4 місяці цього року на Вінниччині сталося 463 дорожньо-транспортних пригоди, внаслідок яких 12 людей загинуло, 52 травмувались. Віталій Бондарєв, Олександр Базюк, новини ЮА Вінниця.